ранку я вже їду в аеропорт Бориспіль, щоб зустріти вас. Це фірмова послуга від нового каналу «Підйом таксі». Я відвезу вас додому абсолютно безкоштовно, всього за 3 вірні відповіді. Але якщо помилитесь, я заберу ваші сувеніри. До уваги зустрічаючих прибув рейс Франкфурта. Яка гора найвища в Україні? Оверла. Правильно. Ще два запитання про Франкфурт, і я вам віддам ось такі гарненькі сертифікати. Добре. І потрібно щось на кон поставити. Якщо ви програєте, я заберу ваш сувенір. Франкфурт. Угу. Є таке. Так, скажіть, будь ласка, у Франкфурті є набережна. Так. Варіант А – музеїв, варіант Б – театрів, або варіант В – бібліотек. Це перший варіант – це музеїв. Угу. А що так думаєте? Мені так здається. Ну, правильно. Південний берег річки Майн у Франкфурті по праву здобув звання культурного центру міста. Все через кількість музеїв, їх тут більше 30. А восени тут навіть влаштовують свято «Ніч музеїв», коли всі культурні заклади працюють цілодобово. Друге запитання, складніше. Рінсвурст. Що це таке? Варіант А – це назва головної площі міста. Варіант Б – це ковбаски. Або варіант В – це назва станції метро. Це ковбаски. А як називається головна площа, пам'ятаєте? І в метро не катались. А ковбаски їли? Ковбаски їли. Рінсвурстки? Мабуть, так. Правильно! Вірвурст – м'яка ковбаса, приправлена кардамоном. Відрізнити її від інших легко завдяки сильному часниковому аромату. Щоб згладити його, а можливо підкреслити, цю сосиску їдять під пиво. Звідси і її назва. А чого ви, до речі, в Франкфурт їздили? Я там був транзитом. Угу. Бо їхав з Сейшел. А, ну. Їхав в Сейшел, попав у Франкфурт, виграв тільки що у мене сертифікат на одну поїздку в таксі. Прекрасно. Я повертаю вам ваш магнітик. Усі бачили? Усі бачили. Вона чесна. Прекрасний сертифікат теж йде до вас. Дякую. А що на Сейшелах було? Дивився на океан. Тобто ви відпочивали? Ні. А що робили? Дивився на океан. Спостерігач океану? Так. А ще на вихідних я іноді розмальовую хмари. То ви чарівник? Щось таке. Ну то якщо ви чарівник, то можна чекувати щось, я не знаю, цікавеньке. Борщ варити вмієш? Ні. Абракадабра. Все, ти вже вмієш. Все, я вмію готувати борщі, треба чоловік. Вечором приходь. То мене вже на побачення запросили? Щось таке. Ага. Ну добре, це вмикайте камери, ми ще домовимось тут. Ласкаво просимо додому.